опозиції. Скуються, переслідуються агітатори. Кампанія не ведеться чесно і прозоро, про що неодноразово заявляє на всіх міжнародних рівнях людина, яка випадково та нелогічно наразі не має посаду президента України і прізвище Янукович. Ми з вами бачимо, подираються всі принципи закону. Подирається закон про вибори, який той же самий режим затверджував. Ми з вами бачимо, все, що сьогодні відбувається під час виборчих перегонів, є грою виключно в одні ворота. Сьогодні кандидати у народні депутати України від об'єднаної опозиції ініціювали тут, біля будівлі обласного управління внутрішніх справ, це пікетування, аби привернути в імперативному порядку увагу правоохоронних органів до належного виконання ними своїх функціональних обов'язків під час проведення виборчої кампанії, аби правоохоронці забезпечували насамперед безпеку ведення виборчої кампанії, намагалися реагувати, підкреслюю слово, намагалися, бодай, реагувати на те свавілля, яке сьогодні відбувається на кожному з 14 виборчих округів, і зокрема у місті Харкові, 168 округ, на мене кандидата в депутати Ігоря Балути, трошиться мало не кожного дня, 169 виборчий округ, Олександр Кірш, людина обливає Зеленко, людина могла позбутися зору, фактично йде фізичний тиск, в тому числі. Я вже не говорю про те, що у Івана Марченка в окрузі зухвало, це Дергачівський район, зухвало переслідують агітаторів, не заважають за будь-яких обставин вести виборчу кампанію. Я не говорю вже і про 174-й, і про 177-й округи. Фактично там, де є представники об'єднаної опозиції, Батьківщина, там відбувається суцільне свавілля.